Точно, знову карпова похльовка. Поплавчанку винять? Ні, це не... Я все зроблю. Тут надовго? Ех ти! Ну поки що з ним борися, зараз ми будемо розпутувати. Бляха-муха. Що ж ти не розпутав? Давай, давай, гачок. Все, Санек, все, біжу. У-у-у! Чіп і Дейл! У-у-у! Блін, він ще далеко, а я стільки тяну. Ти там зараз моє позапутаєш. Так. Ти поки тут займайся, я піду подивлюсь, чи ти моє не тягнеш. І своє. Так, спокійно будь. Катушкою працюй. Так, моє ти не тягнеш. Якщо хоче, можу виняти твій фідер. Поплавчанку вийму. Окей. Чувак, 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 чувак. Все, поплавчанку виняв. Іду працювати під саком. Будеш відповідати? Кохана, я тяну карпа. Це й винята удочка. Спокійно. Нічого не спіши. Санек, тільки удочкою виймай, катушкою не крути. Підтягнув, опустив удочку, катушкою підкрутив. Спокійно. Отак, тепер знову удочкою. Дивись, він вже трошки воздуха глотнув, він зараз піде. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Не затягуй тільки фрикціон. Ні-ні-ні, нічого не треба показувати. Мій товариш хоче сам зловити карпа. Це було сложно, но можна. І не дякуй. Вітя знову. Тихо-тихо, ти тут поламаєш. Давай його краще розкрутимо. От відкручуй його нафіг. Розкручуй. Розкручуй, поламаєш, кажу. Давай його сюди, на берег, бляха-муха. Зламаю, то зламаю, мать його. Дивись, який карп, бля. Так. Що, знов на мотиль? Ні, на який мотиль? На мотиль. Що, на горошинку? На мотиль, це на мотиль. На цей, бля. На пінопласт, бля. Йоб твою мать, блядь, оце так. Блін, все рівне буде дивитися відео, а ти матюкаєшся. Щоб не вбили його. Скільки в ньому? Це десь 600 грам. 600? Базарю. Так, я зараз на фото тебе зніму. Може 650 хоча б? Молодець, Саша.